З 19 жовтня одеські школи перейдуть на дистанційне навчання, а потім підуть на тижневі канікули. В профільному департаменті кажуть, що у школах закрито 60 класів – це 3% від загалу, та 3 групи у дитсадках – це 0,2% відповідно. Тому рішення піти на онлайн, а потім на відпочинок – це спроба знизити епідеміологічне навантаження у місті, кажуть чиновники. Уроки онлайн у нас починаються одразу з понеділка наступного тижня. Після цього в нас є заплановані канікули. Таким чином діти на 2 тижні будуть відірвані від тісного контакту, і ми сподіваємося, що це дасть можливість місту перейти у більш сприятливу зону небезпеки. Крім того, це допоможе підготувати виборчі дільниці у школах без відволікання на учбовий процес вчителів, пояснюють в мерії. Чиновники кажуть, що для дистанційного навчання все готово. Одеські педагоги записали 2600 уроків. Ми запишемо як 0,3.